Всім привіт! Річка замерзла і заплава скована льодом. Хоч це і не скрізь. На швидких переказах, які б морозів не бували, крига ніколи не з'являється. Саме в таких місцях можна побачити зимою видру. Сильні морози, перекати – це єдині місця, де видра може заходити або виходити з води. Та й по самому лісі, де інде, з'являється швидка течія води. Вода тече поміж дерев. Звідки вона з'являється і куди зникає – це загадка. Ось вода є, а через 10 метрів її вже нема. Одним словом, цікаво гуляти по зимовому лісу. Поблизу річки, по замерзшим заплавним озерам. Іти тут спокійно та легко, особливо, якщо вас супроводжують маленькі лісові друзі. Ось як ця пташка – волове очко. Я вже її знімала в своїх фільмах. Її рідко коли можна побачити, і практично ніколи неможливо нормально зняти. Хоча її весела тінька ніяка лунає, то з ось цього ближнього очерету. То за тих дальніх кущів чути завжди. Ось в супроводі таких маленьких товаришів подорожувати замерзлим болотом ще веселіше та цікавіше. Вийшли на ділянку мертвого лісу. Тут у мене є одна мета. Після того, як я показувала свій грибний город, де ростуть гливи, хто ще не бачив, та кому цікаво, я залишу посилання на це відео з моїм грибним городом. Тож у мене там запитували, як собі заселити колоди гливами. Ну що, є два способи заселення городу гливами. Перший спосіб – це купити міцелії та засіяти ним. Але, по-перше, невідомо якої якості прийде міцелій, і друга проблема – на це треба витрачати гроші. А є ще один спосіб, абсолютно безкоштовний. Щоб показати, як це зробити, ми ось тут і гуляємо. Нам потрібний посівний матеріал – ось цих чудових грибів глиб. Але не старих та сухих грибів. Ми шукаємо гливи, які не використовували всі свої спори. Тобто гливи, які вже замерзли, але ще не померли. Ось ці два велетні нам стануть у нагоді. Ці гливи замерзли в повному розквіті сил.
І я сподіваюся, що їхній гімінофлор ще повний спор. Тож відбиваємо ці мерзлі гриби. Забираємо з собою. А як добути із грибів спори та як засіяти безкоштовно грибний город, я вам покажу в наступному відео. Тож залишайтеся на каналі, ставте лайки, підписуйтесь. Це мені дуже допоможе в розвитку мого каналу. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.